Моє вітання у студії Марина Задерко. 9 квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. У народі свято називають Матрона Настовниця, тому що у цей час бувають ранкові заморозки. Сніг від них замерзає і люди ходять як по насту. З теплих країв продовжують повертатися птахи. А чого чекати від погоди цієї доби, дізнаємося просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі становитиме від плюс 5 до 13 градусів, в день – від 11 до 20 градусів Цельсія. Загалом триматиметься хмарна погода подекуди у супроводі невеликого дощу в обідню пору. У північній частині сонця на небі спостерігатися не буде, без опадів. Температура повітря уночі – плюс 5, плюс 7 градусів, денний максимум – 11-13 градусів з позначкою «плюс». В східних областях також пануватиме малосонячна метеокартина. Опадів не передбачається. На термометрах уночі плюс 6, плюс 7 градусів, у світлі години 13-15 градусів за Цельсієм. На півдні небо буде у полоні хмар зранку і до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. А термометри зафіксують плюс 7, плюс 9 градусів вночі та 16 градусів з позначкою «плюс» в день. В Криму впевнено триматиметься похмура погода. В Сімферополі в другій половині дня дощитиме. Нарешті території без опадів. Ртутні стовпчики цієї доби показуватимуть від плюс 7 до 11 градусів Цельсія в темну пору і від 14 до 17 теплих градусів у світлі години. Суцільна хмарність пануватиме і у центрі країни. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря протягом ночі становитиме плюс 7, плюс 8 градусів, а в день – від 13 до 15 градусів вище нуля. 9 квітня 1944 року народився Олександр Павлович Трофимчук, український артист оперети, народний артист України. У 1971 році Олександр Трофимчук закінчив Київську консерваторію. З того ж року – соліст Київського національного академічного театру оперети. За час роботи створено понад 70 ролей сучасного та класичного репертуару. Глядачі аплодували йому на спектаклях «Принцеса цирку», «Собор Паризької Богоматері», «Легенда про Київ», «Сорочинський ярмарок» та багато інших. У кіно з 1984 року. Зіграв головну роль у фільмі «Осіннє золото». Дружина теж актриса Київського театру оперети, народна артистка України Людмила Маковецька. Дуетом виконують українські пісні. Нині артисту виповнюється 75 років. А далі про погоду. Тож найближчої доби у Києві та області пануватиме хмарна погода без прояснень, опадів не передбачається. Температура повітря вночі сягне 6-7 градусів з позначкою «плюс», у світлі години очікується плюс 14 градусів. Вітер східний – 4-7 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.